Поїхали. Попи малюють його волохатим та рогатим. Що це дівчата? Коли жінка буквально гіпнотизує чоловіка, то каже, що це жіночі чари. Молодці. Не брак, а третій. Про який товар каже, що це третій? Сорт. Не посказувати. Сорт. Діти, це по мамі не можна б'яти. Жирне табу для жіночої фігури. У військових це форма одягу номер 3. Голий. Торт. Молодці. Розум нахід, коли є? Чувства. Але це ще не все. Залізна мотузка, яка тримає московське місто Києві. Залізна товста мотузка. Трос. Трос. Капрон. Трос. Він буває паперовий, буває електронний. Його пишуть. Лист. Комп'ютер. Молодці, дівчата. Вранці на траві останній клас. Роса. Молодці, дівчата. Одна хвилина, 30 секунд. Це ще не все.